Військовий експерт розповів, де ховаються від мобілізації в Україні до 80 тисяч осіб на територіальні центри комплектування переклали питання, якими повинні займатися депутати. Досі в Україні діє законодавство мирного часу, що дає можливість ухилятися від служби, через що воїнками починають імпровізувати, зазначають патріоти України. ТЦК зараз поставлені в досить дурну ситуацію, коли в Україні діє законодавство. Фактично притаманне законодавству мирного часу. Завдяки цьому є безліч варіантів для ухилення від мобілізації, а з ТЦК вимагають результат, розповів ветеран АТО і військовий експерт Євген Дикий. За його словами, у зв'язку з цим ТЦК імпровізують, доходить до рейдів по спортзалах або нічних клубах, а також до насильницького затягування в призовний пункт. Коли людину витягують з маршрутки і забирають в ТЦК. То це вже майже викрадення, і такі випадки треба припиняти і карати дуже жорстко. Таким чином вдається тільки мобілізувати кілька людей, а ненависть до армії зароджується у багатьох, упевнений дикий, при цьому він вказав, що багато воєнкомів чинять так не від хорошого життя, а через постійний тиск вимоги зверху поліпшити показники мобілізації, тому проблему вирішити зможе лише Верховна Рада. Ветеран вважає, що потрібно прийняти два закони. Про граничний термін військової служби навіть під час війни і кримінальне покарання за ухилення від військового обліку, крім того, він вказав, що Рада намагається посилити мобілізацію, тому йде робота над скасуванням відстрочки по другій вищій освіті. Цю лазівку часто використовують, щоб ухилитися від призову скасування відстрочки для отримання другої вищої освіти здатне збільшити мобілізаційний ресурс до 80 тисяч осіб. Оскільки це люди з першою вищою освітою, то їх можна відразу відправляти на три, чотири місячні курси лейтенантів, щоб вони згодом очолювали відділення і взводи, пояснив Дикий.